Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з апологетичною літературою. Зрештою, коли апологети, філософи, науковці, високоосвічені люди другого століття, які прийняли християнство, почали писати свої твори на захист християнства, з'явилася одна небезпека, одна страшна тенденція. Чи не станеться так, що філософи, які приймають християнство тільки з своєї точки зору, тому що християнство їм сподобалось, певна та чи інша доктрина, чи та чи інша істина, не наважиться в християнство примішати своїх язичницьких, філософських думок і забарвлень? Відповідно, стало глобальне запитання. Що станеться? Чи відбудеться елінізація християнства, чи християнізація елінізму? Елінізм, як культурна складова тогочасного суспільства, дійсно мав багато напрацювань в літературі, в мистецтві, в культурі. І чи не станеться так, що захоплення елінською культурою всього-навсього візьме на озброєння собі і певні християнські ідеї? Та зрештою, цікаво те, що в першій половині III століття в імператора Олександра Севера в саду, де стояли статуї різних богів, стояло дві цікавих статуї – статуя Авраама і статуя Ісуса Христа. Для нього будь-яка цікава особистість, яка жила колись, була важливою, і він готовий був згадувати в своїх молитвах ту чи іншу особистість. Для нього Христос, про якого він чув, всього-навсього був одним із персонажів якогось народу, якогось епосу. Тож, чи не станеться елінізація християнства? Чи не станеться так, що Христа будуть сприймати як одного із філософів? Ми пізніше будемо з вами говорити про гностицизм, як антихристиянські єресі, антихристиянські громади, які наважаться змішати філософію і християнство. Але коли ми говоримо про період другого століття, то ми чітко бачимо феномен. Феномен того, що відбувається насправді християнізація елінізму. Тобто ті культурні здобутки, які вже були напрацьовані тогочасним суспільством, вони нарешті отримують свій справжній зміст, своє справжнє наповнення – високодуховне, моральне, чисте, цнотливе. Адже ж ті здобутки культури, які були вже в тогочасному суспільстві, вони так чи інакше починали спотворюватися саме тогочасним релігійним світоглядом. Якщо боги вміють гуляти, то значить і ми будемо все створювати для того, щоб нам було цікаво гуляти. Якщо боги вміють один одного вбивати, значить і ми будемо розвивати військову зброю тільки для того, щоб вбивати. Християнство казало про Бога, який є любов, який навчає честі і порядності. І відповідно всі ті культурні форми, які вже були здобуті на період другого століття античного суспільства, вони отримують своє справжнє наповнення. Наповнення честі, цноти, справедливості і любові. Людина, яка найбільше потрудилася над тим, щоб християнізувати тогочасне суспільство, дати справжнє наповнення всім тим формам, які вже були здобуті вченими того часу, це є мученик Іустин, філософ. Отож, тема сьогоднішнього нашого заняття – Іустин, філософ, святий письменник і мученик. Що ми знаємо про його життя? Якщо говорити про історичні факти, історичні документи, основуючись на незалежних, об'єктивних документах, то, звичайно, що ми маємо тільки фактично мученицькі акти, тобто остаточний протокол допиту мученика Іустина і тих християн, які постраждали в один день разом з ним, і датуються вони приблизно серединою 160-х років. Справа в тому, що з 163-го року по 167-й рік префектом міста Рим був Юній Рустік. І саме при ньому відбувається допит мученика Іустина філософа, і саме при ньому відбувається його страта. Це документ, який був віднайдений археологами, який зберігався істориками, і тому ми точно можемо тільки говорити про дату його фактичної смерті. Про період, навіть не дату, а період його смерті. В мученицькому акті записано, що Юній Рустік перепитував Юстина, хто ти є,
хто ти за походженням і чи являєшся ти християнином. Коли Іустін філософ сповідував те, що він є християнином, Юнія Рустіка це не зацікавило, він навіть війшов з ним в діалог. Каже, невже ти віриш в те, що ти воскреснеш? Невже ти віриш в те, що твоє життя ще раз обновиться і ти не боїшся смерті? На що Іустин філософ чітко заявляє, що так, я сподіваюся, що Господь нагородить мене вічним життям. Рустік його перепитує, ти сподіваєшся чи впевнений в цьому? На що Іустин скаже, я впевнений в тому, що Господь нагородить тих, хто сповідує його до кінця свого життя. Зрештою, Рустік наказав усікти мечем, тобто відрубати голову, як Іустину філософу, так і іншим вісьмом людям, які були арештовані разом з ним. І от, починаючи від дати смерті, ми можемо вже потрішечки пробувати дослідити його життя. Справа в тому, що Іустин філософ – це один із найбільш плідних письменників другого століття. Євсевій Кесарійський, перелічуючи його твори, вказує їх числом 8. Патріарх Фотій Константинопольський вже в 9 столітті, записуючи ті твори, які попадалися йому до руки, які він читав, приводить такі цитати творів Юстина Філософа, про які навіть Євсевій Кесарійський не знав. Можна сказати навіть більше, що подальші століття, 4, 5, 6 століття, воно навіть знало деякі твори, які всього-навсього приписувалися Іустину філософу, і пізніші століття доказали, що ці твори всього-навсього тільки підписані його ім'ям. Зрештою, ми можемо зупинитися тільки мінімум на 8 творах, можливо, трішечки більше. Але дійшли до нас тексти, з якими ми можемо працювати, легко їх можемо читати, досліджувати. Це фактично 3 його твори. Це 2 апології і діалог або розмова з Тріфоном Іудея. Саме в цих творах Іустин філософ фактично привідкриває певні моменти і певні забарвлення, певні епізоди свого життя, своєї біографії. Отож, якщо ми все зберемо в одне місце, ми можемо розсудити так. Іустин філософ незадовго до своєї смерті говорить про себе як ще не про стару людину, але людину поважних літах. Тобто, приблизно йому на момент смерті більше 50, але, звичайно, що менше 70. Тому що люди, кому було за 70-80, зазвичай себе називали в своїх творах шанованими старцями. Він ще не наважується себе так назвати. Отож, якщо йому в 60-х роках 50-60 років, то, ймовірно, дата його народження приблизно припадає на 100-110 рік. Далі. Місце народження. Саме в мученицьких актах і в розмові з Тріфоном Іудеєм він вказує, чиїм сином він являється. Фактично він являється сином дрібної аристократії, такої уєзної аристократії Римської імперії. І народився він в місті Флавія Неаполь. Якщо перекласти назву цього міста, це називається «Нове місто Флавія». Зазвичай в нас традиційно як? Якщо це слово Неаполь, значить це як мінімум Італія. Але місто, нове місто Флавія – це знане по священному писанні місто, тому що воно було недалеко від Кесарії Палестинської, тобто воно знаходилось в Палестині. І насправді це древнє біблійне місто Сіхем, яке просто після єврейських повстань, які відбувалися як в 70-му році, коли зруйнований був перший Єрусалим, так і в 130-х роках, були не тільки зруйновані багато міст Палестини, вони навіть були переіменовані для того, щоб стерти з лиця землі пам'ять про єврейське царство. Так римляни розправлялися з заколотниками. І от виходить так, що місто Сіхем, воно отримало свою назву – Флавія Неаполь. Саме там, в Палестині, народився Іустин філософ. Що можна ще сказати про його житіє? Його з ранньої юності вабила філософія. В своєму напівбіографічному творі «Розмова з Тріфоном Іудеєм» він напише, як він ходив до вчителів і які філософські системи він досліджував. Він ходив і до перипатетиків, він ходив до піфагорейців,
Він займався і знайомився з різними філософськими течіями тогочасного суспільства. Але цікаво каже, що і він знаходив там багато розчарувань. До прикладу, одного філософа він прийшов з запитанням, з потребою пошуку істинного любомудрія, істинних пошуку відповідей на запитання, для чого людина живе, хто така людина, то у відповідь він отримав тільки одну цікаву фразу. «Скільки ти заплатиш за те, щоб я тебе навчив?» Цього вистачило істинно філософа для того, щоб покинути цього бізнесмена, а не філософа. Зрештою, в деякій мірі певне заспокоєння своїм таким інтелектуальним пошуком він знайшов в платонізмі. Платонізм навчив його вірі в єдиного Бога. Справа в тому, що великі філософи античного світу, вони усвідомлювали, що богів багато бути не може. Тому що коли воно ділиться, коли воно розділяється, відбувається протистояння, відбувається війна, відбувається розбрат, чого в Бозі бути в принципі не можна. Тому через платонізм він приходить до ідеї єдиного Бога, і найголовніше, він приходить до розуміння того, що цей світ не тільки матеріальний. В цьому світі є ще, згідно Платона, як він казав, ще світ ідей або ейдосів, які піднімають людську свідомість до висот розуміння. Зрештою, коли він прийшов до одного із філософів, він його тільки запитав, якщо ти хочеш вчити філософію, чи вивчив ти вже музику, чи вивчив ти поезію, чи вивчив ти інші предмети культурного спрямування. І Юстин філософ зрозумів, що його багато років пройде на вивчення цих предметів, і він зрозумів, що він зараз, ще в молодому, в юному віці, шукає відповідь на запитання сенсу життя, а не просто для того, щоб потім займатися якимось вчителюванням музики, чи мистецтва, чи культури. В платонізмі він залишився досить довгий період свого часу. Але приблизно в 130-х роках, ймовірно, що це відбувалося в Малій Азії, більше всього, що це було, напевно, і в Єфесі, на березі моря, коли він сидів і роздумував над своїми такими релігійними, філософськими запитаннями і пошуками, стремліннями, до нього підійшов старець. Він потім скаже, що він більше цього старця ніколи не бачив. І старець завів з ним розмову. І Юстин розповів йому про те, що він шукає відповіді на свої філософські питання, сенсу життя і сенсу буття, на що цей старець йому сказав, що були істинні в житті суспільства, в житті світу, були істинні служителі Богу, які сподобалися благодаті Господньої і змогли говорити в Дусі Святому. І от саме вони відкрили істинне любомудрія, істинну філософію життя в Бозі і віри в істинного Бога. Потім він сказав, що ці люди називалися пророками, і вони пророкували за багато сот років до народження Спасителя про його пришестя. Зрештою, прийшов Спаситель, і звати його Ісус Христос. Ця бесіда, не можна її назвати, щоб вона вже стала направила Юстина філософа до християнства. Юстин філософ на той час вже знав про християн. Він вже захоплювався мучениками християнськими. Адже ж це було дивовижно. Коли людина сповідувала віру в єдиного Бога, сповідувала віру в безсмертя душі і воскресіння майбутнього життя, що навіть готова була віддати своє життя на смерть. Це настільки справляло дивовижне враження на язичників того часу, що Іустин не залишився байдужим. І от саме розмова про пророків, древніх людей, які служили істинному Богу і розповіли про те, що мало бути і це вже сталося, воно стало вже завершальним етапом, що Іустин приймає християнство. Хто був цей старець? Іустин описує тільки його зовнішній вигляд. Він його більше ніколи не бачив. Тому деякі дослідники наважуються навіть сказати, що це, ймовірно, був Полікарп Смиринський, священомученик. Тому що по даті цієї події і по території воно, в принципі, співпадає. Але це тільки одна із гіпотез. Що ж ми бачимо далі по житті Юстина-філософа?
Юстин філософ, ставши християнином, вбачає завдання свого життя в освідченні про християнську віру. Він взагалі вважав, що людина, яка може свідчити про Бога і цього не робить, вона фактично не використовує того, що дав Господь. І вона фактично йде шляхом осудження свого життя, тому що не виконує покладеного на неї обов'язку або призначення. Тому своє життя він присвячує проповіді християнства. Багато, великий проміжок свого часу, він фактично являється подорожуючим вчителем. Якщо ми візьмемо інші історичні відомості, які описують нам друге століття, дійсно, церква на той час мала не тільки єпископів, які проповідували, не тільки пресвитерів, які служили, звершували молитвослів'я, вона ще мала інститут дідаскалів, тобто вчителів, які мали дари Господні для того, щоб правильно, точно, зрозуміло пояснювати суть християнської віри. Отож, Юстин філософ – це один із таких подорожуючих дідаскалів, вчителів. Хоча більшість свого часу, коли він був християнином, він, звичайно, що проводить в Римі. Коли його юний рустик буде перепитувати, хто ти, де ти живеш і так далі, Юстин буде чітко свідчити, що я живу там-то і там-то. І двері того будинку, де я жив, завжди були відкриті. І хто хотів до мене приходити і запитувати про моє вчення, я завжди йому це розказував. Тепер виникає ще одне цікаве питання. А чому він філософ? Справа в тому, що мученик Юстин філософ користувався правом філософа і носив, як казали, як кажуть дослідники, філософську одежу або філософський плащ. На даний час ми теж бачимо, навіть коли йде випуск магістрів будь-яких наук, так, вони обов'язково мають плащ, мають ці гарненькі такі шапочки магістерські. Ми бачимо, що доктори наук мають свою окрему одежу. Це західноєвропейська традиція, яка відроджується в нашій державі. Отож, і в Римській імперії людина, яка офіційно отримувала статус філософа, вчителя, вона також мала свою таку ритуальну одежу, це був філософський плащ, який не тільки вирізняв цю людину в суспільстві як науковця, він дозволяв цій людині відкривати свою школу. Отож, Юстин відкриває фактично в Римі свою школу, в якій збирає навколо себе навіть не тільки учнів, але і своєрідний гурток таких ревнителів християнської віри, таке своєрідне братство, яке потім буде продовжувати його труди. І, зрештою, одного із цих братчиків ми потім знайдемо ще в християнській літературі. Це буде Тетян Сірієць. Звичайно, він не втримається остаточно в християнській вірі, тому що після смерті мученика Юстина він відірветься від християнства, але своїми літературними трудами він багато ще потрудиться на благо православ'я. Отож, в Римі в нього була школа, він проводив там багато часу, і ми можемо навіть з історичної точки зору розрізняти два етапи його життя в Римі. В часі другого етапу життя в Римі він буде говорити про те, що християн гонять тільки за одне ім'я, і найцікавіше те, що саме тоді починає працювати цікава язичницька традиція Римської імперії. Якщо людина докаже про іншу людину, що інший християнин, то християнина потрібно арештувати, а майно християнина віддати на користь того, хто на нього написав кляузу. Так же ж? Хто на нього написав донос. І цим користувалися дуже багато людей. Вони всього-навсього звинувачували християн, викривали християн в надії на те, щоб можна було забрати їхнє майно або їхні статки, або отримати якісь преференції від місцевої влади. І от Юстин філософ каже, що в Римі є один із філософів-вчителів на ім'я Кріскент, від якого я теж чекаю, також чекаю того, що рано чи пізно він скористається цією можливістю для того, щоб мене зневажити і мене віддати на суд. Відповідно, і дослідники історії, і життя Юстина філософа все ж таки наважуються сказати, що ймовірно, саме Кріскент став причиною мученицької кончини Юстина філософа, тому що учнів Юстина було дуже багато, а Кріскент із-за Юстина не користувався великою популярністю
Школа його загасала, і він не знайшов нічого кращого, як написати донос на Іустіна для того, щоб Іустіна знищила. Стосовно творчої діяльності Іустіна. Написав він твори, ну, приблизно, можна навіть так сказати, я вже сказав, число 8. Серед відомих творів, але, на жаль, втрачених, це твір проти всіх єресей, тобто різного спотворного християнських, різних спотворних християнських вчень. Це твір проти Маркіона. Зрештою, Маркіон – це один із родоначальників гностицизму, один із родоначальників вчення напівхристиянства. Тобто змішаного християнства, коли є християнські сповідування і вірування, і філософські всі різні ідеї. Був твір, це лист до елінів, і він також втрачений на сьогоднішній день. Були твори про божественне єдинодержав'я, викриття різних язичницьких вірувань, але всі ці твори, на жаль, вони були втрачені. Якщо ж ми згадали твір проти Маркіона, то він зберігся тільки в декількох маленьких фрагментах, але ми бачимо по Іустіну-філософу, що він ставить основою того, основою своєї ортодоксії. Чому він не спокусився ідеєю елінізації християнства? Справа в тому, що християнство для нього – це не просто Ісус Христос з заповіддю про любов до ближнього. Для нього християнство – це втілення тієї обітниці, яку мав Адам, який спокусився і відпав від Бога. Тобто для нього християнство – це втілення, перш за все, старозавітніх пророцтв. Це для нього Христос не просто вчитель гарних моральних ідей. Для нього Христос – це є спаситель, освятитель роду людського. І для того, щоб зрозуміти, від чого спасає Христос, Син Божий, то обов'язково потрібно дивитися Божественне Откровення всій своїй повноті, а не тільки в тих місцях, які йому цікаві. Тому він і казав, що досить смішно і досить жалюгідно виглядають вчення гностиків, які використовують тільки частково Священне Писання. Я ж сповідую християнство, маючи корінь в повноті Божественного Откровення, тобто і в Священному Писанні Старого Завіту, і в Священному Писанні Нового Завіту. З тих творів, які ми можемо досліджувати, які ми можемо працювати. Повторюю, це є перша апологія, друга апологія і розмова з Тріфоном Іудеєм. Стосовно апологій, вони так і називаються, перша і друга. Але різняться між собою, перш за все, об'ємом. Одна апологія дуже велика, 85 глав. Інша апологія маленька, близько 20 глав. На даний час дослідники стараються все ж таки дослідити, хто з них перша, хто з них друга. Тому що літератори, які компонували збережені твори, зазвичай розрізняли як? Перша апологія – та, що більша, друга апологія – та, що менша. Хоча насправді друга апологія, велика апологія, вона по хронології написання, вона являється наступною після першої, оскільки вона завжди звертається на те, що вже є перший твір. Якщо говорити в загальному, то апологія різняться тим, що перша апологія присвячена розгляду тих заперечень або тих звинувачень, які лунали на адресу християн. Ми повторюємо, які лунали звинувачення на адресу християн? Звинувачення в атеїзмі, звинувачення в кровозмішанні, звинувачення в канібалізмі, звинувачення в таємних закритих зібраннях. І от Іустин філософ в своїх апологіях відкидає ці звинувачення. Мало того, він один з перших, хто вже починає привідкривати завісу християнського життя. Він говорить про те, що християни ні від кого не ховаються. Вони збираються в воскресний день для молитвослів'я, сповідуючи і прославляючи Ісуса Христа, який був розіп'ятий і воскрес. Християни вірять у воскресіння, християни бояться страшного суду, християни надіються, що тільки благочестиві люди унаслідують Царство Небесне, християни не дозволяють ніяких гріхів в своєму суспільстві. Він вже говорить про хрещення, і він навіть розповідає про те, як відбувається таїнство Євхаристії, як основне таїнство – християнської спільноти. Інша апологія, вона вже не стільки говорить про
технічні такі, можна сказати, зауваження зі сторони язичницького світу, скільки привідкриває тайни духовного життя тогочасного суспільства. Іостин філософ піднімає запитання, а чому християн гонять? Якщо християни не вбивці, не порушники закону, не злодії, не кривдники, а взагалі люди, які живуть благочестивим життям, питання, чому їх гонять? І відповідь він знаходить. Він називає гоніння християн зі сторони язичницького світу не що іншим, як заздрістю диявола. Він шукає духовне коріння і каже, що диявол, він як противник істини, противник благочестя, буде всіляко старатися знищити це благочестя. З іншої сторони, фактична апологія його є не тільки констатацією факту того, що от християнство, воно гониме, і воно потребує захисту, чи воно потребує справедливості. Ні, його апологія фактично стає таким знаменом і маніфестом. Він каже, що гоніння на християн – це не що інше, як прояв слабкості язичництва. Адже ж, коли ти не знаєш, що ти можеш протиставити, ти починаєш розрушати, просто-напросто ламати. Бачили, як маленькі діти граються? Коли в когось не виходить зробити пасочку, зліпити, він обов'язково старається поламати іншу пасочку в іншої дитини, тому що в мене не виходить, і в тебе так не буде виходити. Тому Іостин філософ своїми апологіями показує не тільки своє знання і правила захисту і ведення полеміки на захист християнства. Він показує себе і як великий духоносний такий вчитель, який старається побачити коріння і причини гонінь. Що будь-які нападки на християн – це не просто звинувачення певно якихось там юридичних законів чи юридичних проблем. Нападки на християн – це слабкість, це заздрість диявола і слабкість язичництва. Якщо ж говорити про наступний твір «Розмову з Тріфоном Іудеєм», то ще раз, вже втретє, на жаль, але дозволю собі повторюватися, це твір, який є своєрідним біографічним твором. Перш за все, візьмемо його назву. Діалог або розмова з Тріфоном Іудеєм. Справа в тому, що твори у формі діалогу – це не просто твір, який розповідає про те, як я сказав, або хтось, як мені сказав інша людина, інший опонент. Твори в стилі діалогу були досить популярні в античному світі. Та зрештою згадаємо, що Платон писав діалоги. Згадаємо те, що Юстин філософ довгий час захоплювався платонізмом і вважав, що платонізм досить сильно подвиг його до пізнання християнства і до розуміння єдиного Бога. Мало того, саме Юстин філософ наважується говорити вже про християн до Христа, істинних служителів Богу, які служать Богу в дусі і істині. Він буде писати у своїх апологіях, що ви шукаєте таємні місця, де збираються християни. А я вам хочу сказати, що християни збираються кругом, тому що вони вірять всюди присутнього Бога. І найголовніше для християнина – це не просто місце, де збираються вони для молитви, а той настрій, з яким вони збираються. Так от, хто ж такі християни до Христа? Серед християн до Христа Іостин філософ називає, звичайно, старозавітних праведників – Авраам, Ісаак, Яків, Ной, Єнох, але для нього близький і античний світ. Взагалі, властиво для захисників християнства, для апологетів, такі своєрідні полемічні ноти або полемічні вставки, коли не просто вимагаєш справедливості до християнина, але починаєш відразу вже і звинувачувати язичників в їхньому марновірстві. Так от, Іостин філософ в своїх творах, він завжди досить м'який. Він старається з любов'ю. Він старається з таким, знаєте, сучасною мовою можна було б сказати, такою толерантністю, терпеливістю віднестися до всіх. Для нього кожна людина здатна прийти до істинного розуміння Бога. І не то, що здатна, вона має зробити шлях до богопізнання, істинного богопізнання. Тому християн до Христа – в числі християн до Христа серед античного світу, він наважується назвати філософів. Зрештою, того самого Сократа, Платона і інших філософів. Тих людей, які наважилися
В політеїстичному суспільстві, в язичницькому суспільстві писати і говорити і вчити, що богів багато бути не може. Бог тільки один. Адже ж, якщо ми навіть візьмемо, до прикладу, поняття «Бог всюди присутній», ми використовуємо це слово в догматиці, ми використовуємо це слово в богослів'ї, але, зрештою, слово «всюди присутній» саме в такій формі, воно не існує в Священному Писанні. В Священному Писанні йдуть слова пророка Давида. «Куди я піду, Господи, від Духа Твого? І куди я зможу сховатися від лиця Твого? Якщо я піду на небо, Ти там є. Якщо я піду в преісподню, і там є. Коли навіть візьму крила і вселюся в далеких морях, і там рука Твоя буде наставляти мене». Так? І оця поширена формула пророка Давида, вона відображена в грецькій термінології яким словом? Всюди присутність. Це слово належить, знову ж таки, і Платону, і Геракліту, і іншим філософам. Тому християнами до Христа Юстин філософ наважується називати навіть античних філософів, які зуміли відвернути думку греків і античного суспільства від многобожжя і повернути її до розуміння єдинобожжя. Потрібно було тільки християнам розказати, як звати цього істинного єдиного Бога. Діалог з Тріфоном Іудеєм. Отож, це твір, який написаний згідно стилістики античної літератури. Повторюю, діалогами писав і Платон, і багато інших античних письменників. Цікаво те, що, незважаючи на те, що цей твір складається із 142 глав, все ж таки велика ймовірність, що певна частина всередині цього твору, вона втрачена. Скільки вона втрачена, чи це декілька абзаців, чи це декілька сторінок, важко говорити. Але ми бачимо, що діалог з Тріфоном Іудеєм відбувається в два етапи, в два дні. Спочатку це розмова з декількома людьми, потім розмова з великою групою людей. І цікаво те, що один із слухачів Юстина філософа каже, я бачу, що ти вже звик відповідати на різні запитання. Що дозволяє нам ця фраза сказати, що Іустин філософ дуже часто приймав участь у відкритих диспутах, де доказував сутність своєї християнської віри. Що ж ми можемо сказати про богослів'я Іустина філософа? Перш за все, він чітко сповідує божественність Отця, Сина і Духа Святого. Мало того, в творах Іустина філософа вже є те, що буде потім відображено на Першому Вселенському соборі в символі віри. Адже ж ми, говорячи про єдиносущність Отця і Сина, говоримо, що Бог Син від Бога Отця, як світло від світла. Саме така формула, як слово від слова, як вогонь від вогню, так само Син від Отця являється істинним Богом. Сповідуючи віру в Бога і Його Сина, Господа Ісуса Христа, він використовує, як і багато письменників другого століття, термін «логос» – «слово». Саме черпаючи його із Євангелія апостола Іоанна Богослова, він каже, що Бог Слово являється безпосереднім творцем цього світу. І саме Бог Слово являється тим, хто привідкривав людям віру в єдиного істинного Бога. Це той ангел і Єгови, фактично, про якого говориться в Священному Писанні Старого Завіту, тому що, чому він називається ангелом? Тому що він вісник откровення Бога Отця. Зрештою, коли говорить він про Бога, то Іустин філософ наважується сказати, що Логос, Бог Слово, являється не тільки творцем цього світу, але фактично лишив відбиток своєї творчої сили в кожному творінні. Фактично все, що є в цьому світі, воно несе на собі відбиток, отпечаток божественної гідності, божественної слави. Якщо ж говорити про людину, то людина наділена Духом Божим і являється носієм божественної мудрості. І тому, коли він говорить про те, що кожна людина має прийти до Бога, то й дає відповідь на запитання, чому саме людина має прийти до Бога. Тому що кожен з нас являється носієм божественної печаті і має прийти до того,
хто цю печать наклав на своє творіння. Юстин філософ своїми творами фактично показав, що відбувається завершальний етап християнізації елінізму. Християнство входить в усі прошарки суспільства і, найголовніше, дає відповіді на всі запитання. І те питання, яке найбільше мучило Юстина філософа, фактично ми можемо сказати, а що далі? Це те питання, з яким він жив. От я буду жити, а що буде далі? Я пізнаю Бога, а що буде далі? Все рівно ж ти помреш. Античні філософи боялися смерті. А Юстин філософ зумів на філософській мові, на мові тогочасного аристократії, на мові тогочасного вишиканого суспільства сказати, а далі ми будемо жити з Богом. А далі Господь воскресить. А далі всі будуть жити в оновленому житті, вічному, де немає ні скорботи, ні печалі, а є істина, перемога, існування, любові. Тому Юстин філософ – це вчитель, який фактично перший зумів на мові тогочасного суспільства розказати, хто такі християни.